Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. Це сніданок. Так, друзі, ми продовжуємо. І от буквально вчора Міністерство культури і інформаційної політики заінтригували і анонсували зміну довгоочікуваної символіки на щиті монументу «Батьківщина мати». Багато було суперечок стосовно цього всього і стосовно бюджету, який виділили на це все. Але от тепер вже більш серйозно підійшли до цього питання. Коли на щиті з'явиться герб, всі деталі збирав наш Андрій Люховець. Андрію, тобі слово. Доброго ранку, колеги. Ще раз, майже рік тому ви у студії «Сніданку», Єгор, Неля, голосували, до речі, у «Дії» стосовно того, що має бути на гербі. Але про «Дію» ще поговоримо обов'язково. Давайте ж згадаємо, яким був ракурс і скільки велося взагалі дискусій стосовно того, що ж має бути на щиті «Батьківщини мати». Розмови про заміну радянської символіки почали ще 5 років тому. Ще у 2018-му директор Українського інституту національної пам'яті заявив, що з монумента мають зрізати ось цей от герб СРСР. Тоді порахували, що декомунізація пам'ятника, тобто зняття герба, може коштувати близько 500 000 гривень. Водночас, якщо б його замінили чимось надійним і естетичним, сума безпосередньо би зросла, тому що це тільки за зняття 500 000 гривень. Тоді розраховували на суму 8 000 000 гривень. Що може бути на батьківщині матері? Замість герба СРСР в Інституті нацпам'яті припускали ще у 2021 році. Тоді одним із варіантів був чистий щит із просто лазерними проекціями, які можна туди час від часу зображувати. У липні 2022-го в «Дії» стартувало опитування про те, чим замінити ось цей герб СРСР, який зараз поки що залишається на щиті батьківщини матері. Тоді 85% опитаних проголосували за те, щоб радянський герб на щиті батьківщини матері замінили на тризуб. В опитуванні у застосунку «Дія» взяли тоді рік тому участь майже 800 000 українців. Але на сьогодні заміна герба СРСР на батьківщині матері на тризуб за 5 років здорожчала. І зараз, увага, сума, яка от фігурує, це 36 000 000 гривень. Такі суми минулого року озвучував генеральний директор Українського інституту сталевих конструкцій Олександр Шимановський виданню «Фокус». А така приблизна вартість будівельних і монтажних робіт, які от будуть вестися. На сьогоднішній момент, ну і на вчорашній так само, 102 метри – це висота безпосередньо батьківщини матері, і у цьому складність усіх монтажних робіт. Всі організаційні та бюрократичні моменти мали бути вирішені до липня 2023 року. Інститут мав розробити проєктну документацію на ремонт спеціального крану, за допомогою якого у 1970-х роках зводили монумент, а тепер вестимуть роботи із заміни герба. Тобто цей кран потрібно відновити, щоб він повстав з попелу. А попередньо навіть герб уже готовий. Це така інсайдерська інформація. Поки що світлини ще не просочувалися нікуди, але вже подейкують. За планом, знову ж, який був озвучений минулого року, за ідеального сценарію, декомунізація батьківщини матері мала завершитися до Дня Незалежності 2024 року. Але ось це от відео, яке вчора з'явилося, яке проанонсував Олександр Ткаченко, і він вчора заявив, знову ж таки, що Мінкульт повідомив, що сьогодні о 13:00 у Національному музеї історії України у Другій світовій війні відбудеться брифінг, присвячений реалізації цього масштабного проєкту, за яким слідкує, в принципі, уся Україна. І зараз цитата. «Ми довго цього чекали, проробили величезну роботу і завтра готові поділитися новинами та всіма деталями, які стосуються батьківщини матері». І, знаєте, я собі припустив, це суто моє припущення. Хто зна, можливо, сьогодні проанонсують, і якщо документація готова, можливо, кран відновили, герб, кажуть, уже також десь зберігається. Можливо, до Дня Незалежності цього року відбудеться декомунізація безпосередньо щита батьківщини матері.
Так, спасибі. Буде дорого це коштувати в будь-якому разі, якщо твоє, навіть твоє передбачення справдиться. Головне, щоб ще у нас декомунізація у всіх головах відбулася. Це тонкий і довгий процес і точно дорожче, ніж навіть те, що, про що ми кажемо. А можливо, в головах, а потім вже в усіх спочатку, зовнішніх спочатку, атрибутах. Знаєш, там ну, можливо, знаєш, зараз скажу просто непопулярну річ і, можливо, хтось мене захейтить, але дуже багато нарікань було з приводу саме бюджетування і скільки коштів, і чи доцільно наразі зараз витрачати таку величезну кількість коштів на те, щоб замінити ту символіку на український герб під час активної фази війни, тоді, коли ну, ці кошти можна пустити на армію і так далі. І я тобі скажу, що це питання, комусь так, комусь ні. Тут навіть не риторичне, це питання реально великих дискусій. От я прекрасно розумію, про що ти кажеш, але це реально окрема розмова велика. Андрій, спасибі тобі. Дякую дуже, Андрій Люховець і батьківщина мати позаду. Все красиво. Все-таки хотілося, щоб Андрій ще показав, можливо, там оглядовий майданчик великий на батьківщині матері. Страшенно величезний, красивий, тут звідти все місто видно. От, але там його дуже рідко відкривають. Там така велика драматична історія була колись там, там і самогубця був якийсь, і ще щось. Я думаю, що нова батьківщина мати буде за відомим майданчиком.